Мікель, Зінченко знову провів неймовірний матч і вплинув на перебіг подій матчу. Він все частіше відіграє ключову роль у матчі. Так, саме тому ми оформили його трансфер. Через його менталітет та його якість. Він дозволяє нашій команді бути більш непередбачуваною. Також він генерує багато небезпечних моментів. Впевнений, що ви задоволені результатом матчу. Що скажете про виступ команди? Так, я дуже щасливий, тому що ми дуже добре зіграли проти дуже складного суперника. Ми знали, що буде непросто. Як було на Гудісон Парк. Мене засмутило те, як ми почали матч. Ми не розуміли, як перейти із захисту до атаки і навпаки. Але після 25-ї хвилини почало ставати краще. Ключовим моментом були перші два голи. Це був магічний момент. Ці голи створили Алекс та Букайя. І після цього команда йшла тільки вперед. У другому таймі на поле вийшов Жоржиньо. І він додав команді стабільності. І весь другий тайм був просто неймовірним. Всього два тижні тому ви програли Евертону. Здавалося, що команду чекає великий спад. Відрив від Манчестер Сіті тільки скорочувався. А зараз здається, що всього цього просто не було. Що це говорить про вашу команду? Коли ви дивитесь на команду кожного дня, ви бачите, наскільки сильно вони бажають перемагати. Вони виконують те, що ми від них прагнемо. І вони дуже хочуть задовільнити фанатів. І тому нам вдалося перевернути все на нашу користь. Дуже багато деталей впливають на кінцевий результат. Але я задоволений тим, що показує команда зараз.